цій статті, до речі, дуже мало правди, ми про це поговоримо. Але правда тут тільки одна, що вперше країна НАТО нам почала поставляти детальну військову техніку. Це дуже важливий момент. І коли нас з вами всіх, не тільки мене, державу звинувачують, що всі ми кошти, які українська держава тратить, розкрадаємо, да? Це вже питання не тільки нас, це питання нашої співпраці з НАТО, питання нашої співпраці з Польщею, яка, до речі, перша відкликнулась. Я вдячний і польському народу, і польському уряду. З тою ж Чехією, яка має один з самих потужних військово-промислових комплексів в Європі, і яка має дуже багато технологій, які не маємо ми. Саме тому я ініціював засідання цього комітету, запросив Міністерство оборони, за цим столом знаходиться замміністра Павловський, який відповідає за закупки, і є директор департаменту озброєнь пана Раптанов. Запросив оборонпром, який перший заступник пан Омельченко, який у нас виконує доручення Міноборони по імпорту техніки. Запросив і дуже вдячний, що відкликнулись наші польські партнери, які прибули. Запросив головного редактора журналу «Нове время» пана Сича. Де його там місце? Тут, да? Покажіть його місце. Запросив представників СБУ, перший заступник голови СБУ, пан Маліков, у нас присутній. Запросив представників Національного антикорупційного бюро. Потреба відповідно в цих машинах є, існує на сьогоднішній день для переозброєння і озброєння Збройних сил України. Україна в апріорі ніколи не виробляла бойову машину піхоти, то чи один, чи два. Технології відповідних на підприємствах є. Ми мали один завод, спадщину Житомирський бронетанковий завод, який займався лише капітальним ремонтом бойових машин піхоти. Класу БМП-1, БМП-2. Значить, вартість однієї машини за контрактом орієнтовна. Чому? Тому що кожна машина приймається військовим представництвом, і ціна в контракті коливається, але середня 169 тисяч доларів, що складає 4 мільйона 379 тисяч гривень. Найменша ціна до ціни 4,3 була 6,5. Це в гривнях, 6 мільйонів гривень. Да. 6,5 мільйонів гривень за одиницю. Вартість корпусу 99 тисяч доларів США, башти з озброєнням 66 тисяч доларів США. І вартість робіт Житомирського бронетанкового заводу складає 4 тисячі доларів США. 4 тисячі доларів. Тобто це випадково тут просто нули домалювали? 4 тисячі доларів США. Розумію. А куди ж ділись ті тисячі БМП, які в нас були після розвалу Радянського Союзу? Нам вдалося отримати інформацію щодо експорту, скільки Україна експортувала БМП-1 в період з 2005 по 2014 рік. Мова йде про 315 одиниць. Україна продала за відповідно 9 років, які передували війні з часів правління. Це тільки БМП. Ви пам'ятаєте, БМП, нам показував? БМП-1. Мова йде про фізичку. Це тільки про БМП-1. І дуже цікава інформація, яку ми отримали від Міністерства оборони. Середня ціна відчуження з балансу Міністерства оборони БМП-1 складала від 9970 доларів за одиницю до 12590. Доларів за одиницю. Це підрив боєздатності, тому що 315 БМП ми продали, тепер змушені купувати. Хочу озвучити деяку інформацію по лінії наших служб. Ну, наприклад, контракт Білорусія-Судан, 2004 рік, БМП-1, 500 тисяч доларів. Контракт Словаччина-Камбоджа, 2009 рік, 186 тисяч доларів. Сьогодні в результаті того, що видання «Нове время» опублікувало інформацію, яку не підтвердило ні в статті, ми розбиралися, ми не побачили там, ні надає нам, як адвокатам, на адвокатські запити, ігноруючи нас. Ми сьогодні вимушені тут просити в подальшому народних депутатів, комітет, підтримки на те, щоб наші запити не були проігноровані. І сьогодні міжнародні контрагенти звернулися до компанії «Вторпласт» з питанням пояснити репутаційні ризики цього інформаційного, назву, скандалу. Теза в виданні про те, що це є корупційною оборудкою, ніколи не може стосуватися компанії «Вторпласт», тому що вона звітує міжнародним рейтинговим агентствам, звітує міжнародному аудиту,
і жодного разу не була замішана в жодному корупційному скандалі. Тому на сьогоднішній день категорична позиція Торпласту звернутися з позовом до видання, перше, друге, до автора. На жаль, його сьогодні немає, але нам його покази були б дуже цікаві для позову. І третє, вирішити питання збитків. І оцінки в даному випадку розміру шкоди діловій репутації. Але однозначно можемо сказати, що цей розмір перевищує мільйон чи півтора євро в залежності від того, чи буде все-таки виконано контракт. Я як командир підрозділу, який отримав ці машини, можу сказати, що ці машини дуже хороші якості. Якостю, тактикою, технічними характеристиками цих машин я задоволений. Це абсолютно нові машини. Я хочу зафіксувати, це абсолютно нові машини, правильно? Абсолютно нові машини. Розуміло. Ми на озброєнні в моєму підрозділі стоять вже більше, ніж місяць часу. За цей час у нас був проведений повний цикл злагодження. Я хочу сказати, що жодних нарікань з боку механіка, водія, з боку навідників, операторів не було. За цей період машини пройшли вже більше 500 кілометрів. Жодних недоліків поки що не було виявлено. Наскільки подібні публікації, я це питання повторю нашим ще польським партнерам, наскільки подібні публікації можуть шкодити цій роботі? Дійсно відпрацьовуються контракти. Подібні публікації суттєво ускладнюють роботу переговорних груп на всіх етапах обговорення умов контрактів. Насправді, цей контракт, який наразі ми обговорюємо, він також знаходиться все ще в стані виконання. І у нас є надзвичайні побоювання, що саме через політичну чутливість систем експортного контролю озброєння цей контракт може навіть бути зірваний і не може бути виконаний до кінця.